Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Це буде друга і остання серія мого шляху до Мбаппе 93. Тож, ваші улюблені пакетики, все, що я крафтив, все, що я збирав, всі мої нагороди, я нарізав, обрав для вас найцікавіше і підготував, змонтував коротеньку нарізочку, наприкінці якої я... сподіваюсь, зможу дозбирати цього шановного козака і поділитися з вами враженнями, порахувати приблизно, скільки в мене це зайняло часу, скільки в мене це зайняло ресурсу та монет з мого клубу. Якщо вам таке відео подобається, не полінуйтеся поставити лайк та підтримати його. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь, у нас багато різного контенту. Візьміть, будь ласка, до уваги, що той емоційний стан, який був під час деяких епізодів цієї нарізки, він був спричинений якимись результатами в матчах останніх, коли, наприклад, там був дисконект у вікенд-лізі, через що я не отримав третій ранг і таке інше. Тож там не завжди все було підв'язано під дроп. Сподіваюсь, кава та чай вже заварені, тож приємного вам перегляду. Третій ранг я теж вважаю непогано, 17 перемог. І давайте відкриємо нагороди, потраплять вони також в нарізочку. Тут у мене трошки трейду. Канцело в паках немає, тому теорія дублікатів навряд чи спрацює, але може якийсь інший правий захисник. Окей, оу, нічого собі, Енцо Фернандес. Це прикольно, він мені, напевно, не до чого, але, можливо, тепер можна буде продати Вірона. Це спешл-картка і не фодерна спешл-картка. Дуже приємно. Тоні Кросс і Родрі 89-й. Окей, дуже файні піки. Португалія, ЦЗ. Я не знаю, хто це. Якийсь фодер. Тіаго Джало. Це, до речі, напевно, і може і неповний фодер. Віктор Циганков, дякую величезне, ти в мене є. Це, звісно, всі повага, але що мені з тобою робити, Віть? Краще б Зіна був, Зіни в мене немає в антрейді. Окей, пак за 125-ка. І тут також без спешл картки. І це дівчина з Барселони, да? Це не подвійний волкаут. 87 рейтинг в ультимейт пакетику за 125 тисяч монет. І все інше це 83. Або нижче. 75x2 і 85x3. Обидва паки для продажу. Німеччина, CDM. Це буде Джошуа Кіміх. І це одинарний волкаут. Окей. І 85x3. Тут буде спешл картка? Звичайно, ні. Знов дівчинка з... А, ні, це Арнольд, вибачте, Арнольд. І тут подвійний волкаут, другий... Жоу Канцело. 2,86. Дякую їй. 82x2. Опа, спешл картка. І це Ісак. Це теж один з найдешевших варіантів, але сподіваюся, він буде підходити під якусь з майбутніх еволюцій. 4-5 зірочки, і минулорічна фул фентезі картка була неймовірна. Ну що, 84, 5 гравців, дуже потужний пакетик, дайте спешлку. Ні! Це буде Тоні Кросс, ну хоча б два волкаута. А, ні, Гюндоган, окей, ну хоча б подвійний волкаут, єс. Фода потрібна, і Одегар, 6 та 7. Ну добре, хоча б дві картки високого рейтингу, ще й 85-й, то вже файно. Перший пік на сьогодні, один з трьох 85 або вище. І це 89-й Терштеген, дуже файний рейтинг. Перший на сьогодні 83x10, критично необхіден інформ. Бача, чи буде це подвійний волкаут? Так, хто другий? Фодер, це золото буде, але фодер дайте. Рональд Араухо, 86 рейтинг. Добре, з дублікатів. Зібрали пік на інформа. Поїхали. Два Матса Хумельса. Окей, є 86-й. Добре, черговий пік на одного з трьох гравців. 85+. Рейнард, 88. Окей. Черговий 83x10. О, Марко Ройс.
О, почекайте, нічого собі. Я... А що це була за анімація? А де анімація спешл-картки? Я думав, це Марко Ройс. 83-й чи який він там. Думаю, але файно мені 83-х насипало. Останній на сьогодні 83x10. І ми пам'ятаємо, що спешл-картка може ховатися. Це Карім Бензема, 90 рейтинг. Це дуже добре. Одинарний волкаут, але пофігу взагалі. Карім Бензема. Будемо клацати з Web Application, окей. 88 рейтинг, дуже файно. Нічого собі. Приємний бонус, Іван Перішич. 84x3. Парехо. Подвійний волкаут. І Джошуа Кіміх. Гарний пак. Останній на сьогодні 83x10. Спешл картка. Іспанія. CDM. Це буде Родрі, да, з кимось. І Жолінтон, я думаю. Ну, це завжди Жолінтон. Другий пік. Один з трьох 85+. Ян Облак. Окей, раз, поїхали. Непогано поїхали. Окей. Мартін Одегор. І Распадорі. Так, 85x2. І два таких пакетики. Буде спешл картка? Ні, буде Паджор і дублікат Мусіали. І ще один такий самий. Знов без спешл картки. Але 88 Катото. Так, 83x10. Перший на сьогодні. О, Алісон Бейкер, 89-й. І Лемпті спешл. А це вже можна і побігати, до речі. Хоча, куди там в мене Волкер? Черговий. Опа, 83x10. І це дублікат Лемпті. Це найвищий рейтинг. Але це не важливо. А важливо те, що це інформ. І Бернардо Сілва. Так, добре, останній на сьогодні 83x10. 88-й Ян Облак. Так, і останній на цей пак опенінг, пік опенінг інформа. Вільямс 86. Це хоча б рейтинг. Чергові нагороди, чергові кінтліга. Трошки попутіли. Третій ранг, 16 перемог. Кобель, 87-й. 86-й інформ, добре. І 88-ма Ірен Паредес. О, вау, спіна Сола! Спешл картка! Круто! О! Мората, нічого собі. Друга поспіль спешелка, але це не та версія, яка на фінес-шоті. Ну, тим не менш, це Фодор, 87-й, друга спешел-картка. Асенсіо. Вау, а що це за піки? 86-й, причому це з фінесом. Це, напевно, один з найкращих дропів в контексті карток, які я взагалі мав у FC24. І Фодор, і спешл картки. І ще один Бернардо Сілва, подивіться тільки на це. Вау, шалені піки. Rare Electrum Player Pack, продаваємий. Ну що EA? Це було б надто гарно задля Роберта Левандовська, але 87-ма дівчинка теж піде. Перший пак за 100к, в мене їх два. Один за Вікінд Лігу, другий за СБЧ. Це Лаутаро Мартінес. Чи буде подвійний волкаут? Ні, лише одинарний 87-й. Але я стільки разів взагалі тут не бачив волкаута, що це, ви знаєте, не є поганий пак. Ще один такий самий, але тепер за виконання СБЧ. І це буде інформ продаваємий. Це скарб.
Каспер Шмейхер, 85-й. Без волкауту, але інформ краще за багато волкаутів. Поїхали Ultimate Pack. Тут теж часто не буває волкауту, особисто в мене. Але на цей раз це буде Казіміро, 89-й, і це дуже добре. Одинарний волкаут, але 89-й рейтинг ми беремо All the Day, ще один інформ. Прекрасний пак. І 85X3. Опа, спешл картка, нічого собі. Почекайте. А, Марко Асенсіо. Анімація така, як в трейлблейзерів. Потім я думав, це герой. Вийшов Маркос Асенсіо, Марко. Але, ну, він коштує майже як Фодер, на жаль. Тепер два паки 84+, кампейн. А чого він так швидко відкрився? І ще один такий. І це теж гравець FC Pro, на цей раз Малін. Prime Gold Players Pack. Мартін Одегор. Добре. І це подвійний волкаут в такому пакетику. Золотий, але це рейтинг подвійний. Дуже файно, неочікувано. Лука Модріч. Супер. Давайте розпочнемо з 84X5. Це вже такі потужні пакетики. Фінляндія. А, о! Окей. Я побачив Фінляндія, я пам'ятаю, що там є Градецьке. Але ж думаю, він має бути в промо. А тут промо без анімації. Добре, ще один 84X5. Тут без спешл картки. Франція, РВ. Дівчинка, да? А, ні, Османа Дембеле. Та краще була б дівчинка. Це ж взагалі не фодер. 86X2. 286-х є. О, ні, 87-й. Нічого собі. А хто другий? 88-й. Вау. Let's go. 87X3 за Дері Логан. Це буде Кобель 87-й. Осімхен 88-й. І Мед 87-й. 83X20. Без спешл картки, звісно. Ілка Гюндоган 86-й. Подвійний волкаут, другий. Рональд Тарухо 86-й. Два 84-х. О, невже це поп? Нарешті волкаут. 83X10. Потрібен інформ їй. Це буде рейтар, чи який? 88-ма, да, дівчина? З Челсі. Рейтен, вибачте. Да, але лише одинарний волкаут. Може там інформ? Ні. Останній на сьогодні 83X10, ще з минулих запасів. Португалія, CM. Бернардо Сілва 88, може подвійний? Так, подвійний. А і хто другий? До речі, мені пояснювали, як визначати анімацію подвійного волкауту, але я так і не пригадав. І Осімхен, окей. Два 88 наприкінці трошки фодеру. Добре, пік зриваємо з Web Application, бо треба далі йти збирати СБЧ, і це Лаказет 86. Добре, зберемо ще один пік, тому що був дублікат. І це хоча б надія на хай-рейт фодер, але... Так, добре, нам потрібно три інформи на Мбапіча. І тільки хотів сказати, бажано високий рейтинг. Домінік Собеслай срав PES EA, коли закінчилась на нього еволюція. Дякую величезне. Ну що, на жаль, лише четвертий ран, тому що третій в мене вкрала гра дисконектом черговим. Але, можливо, тут пощастить на городах.
Да, пощастить. Дякую, 287. Дякую, дякую. Угу. О, 90-й фодер. GG. Компенсація. Це що взагалі таке? А, дівчинка, окей. І Модрич. І Інформ. Добре, це гарний, продаваємо пак. 84x5. Рольфа, перший раз її ловлю. Подвійний, добре. Оу, нічого собі! Камавінга ще й опорний. Але я аж підскочив. Це перша промокартка, не фодерна, яка мені падає. Я не знаю за скільки часу. Я зробив алабу, щоправда, але можливо якось я його навіть заграю. Ну це дуже приємно. Один з трьох гравців з рейтингом 85 або вище. Ще одна спешл картка Лаурієнта, але я напевно візьму фодер, тому що мені цей Лаурієнт не потрібен. Ну що, 87x3, тому що тут буде менше дублікатів, потім 81x11, це буде Ендлер 88, чи як їм, і прізвище, та. І ще є Градецький 88, дуже гарний пак. Оу, оце я скіпнув пак, нічого собі. 86-й інформ, це скарб. Останній пік, один з трьох, 85+, на сьогодні. Цікаво. Але ми беремо інформ, бо інформ то є скарб. 4 пакетики, 84x5. За нагороди, виконані в драфтах, мені потрібен фодер і ей. Терштеген, це дуже добре. Я ж не помилився? Так, 89-й. Ну що, купуємо останнього Едіна Джека, тому що в мене тут була 88-ма. Продаваємо теж панянка, тому ми додали лише додатково там 20 тисяч монет. І Тібо Куртуа також продаваємо. Іде, все інше. Залутали з пакетиків, драфти нам допомогли. Дві перемоги в драфтах, в принципі, дали своє, свій вплив. І ми отримаємо мегапак. І нарешті це завершено. EA, де мій Кіліан Мбаппе? Покажіть, будь ласка, можна? Дякую, EA. Окей. Set complete. І волкаут, будь ласка. Перемога, нарешті. Десь 500-600 тисяч монет я на це діло витратив. Грав багато матчів, виконував багато завдань. Так, не виконував, де давали якісь взагалі погані пакетики, дешеві пакетики. Але основна частина була мною за 3 тижні зроблена. Ну, точніше, за неповні 3 тижні. Плюс Вікінд Ліга допомогла також. Нагороди, спешл картки звідти падали. Ну і я думаю, що ви можете його собі також накрафтити. Але для цього вам потрібно гріндити. Безпосередньо збирати піки з дублікатів, не пропускати завдання, виконувати їх. І ну тоді, можливо, у вас це займе трошки більше часу. Хоча тут вже і залишилось лише там півтора тижні. Тож, якщо хочете собі отримати такого самого Кіліана Мбаппе, то треба поспішити. Друзі, ця серія відео, яка з двох складалася, підходить до свого логічного завершення. Ну і буду ділитися з вами враженнями від цієї картки вже у наступних відео. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Це буде Україна. Па-па.